Художня організація творчості Сера Конор. По заказу студії «Літня кухня» представляє вам лейтенант Копиченці. Це сталося вже давно, коли Арнольд Шварценеггер знімався молодим, а Памела Андерсон бігала в червоних колготках. Ходив туди-сюди і поза церкву, і по інших місцях супергерой лейтенант Копиченці. І тут в місті замножилися терористи. Озброївшись калашулями, вони захопили місцевий будинок культури, знайшовши в підвалі старий пульт, на якому колись крутили дискотеку, переробили його під пускову установку для ядерних ракет. І взяли вони в заручники репортерку Ріту з відеокамерою. «Ми об'являємо війну! Ми вимагаємо і хочемо все, бо інакше ми нажимати кнопка і летіти ядерна ракета! Бабах! І кінець капіталістична гідра!» Це все знімалось на камеру і через супутникове ТВ крутилося на всі канали. Але того ніхто не бачив, бо всі сиділи на ютубах і лайкали котики в контактах. От капітан, лейтенант Копиченці все це бачив по телевізії, і якраз в той час він був в качалці. Качався, щоб боротися з вилупками всіх мастей. І він зрозумів, що прийшов його зоряний час. Він надів свій чудо-костюм, дурнуватий плащ цирати і поспішив на допомогу слабким во ім'я справедливості. Бо він – лейтенант Копиченці. На місці захоплення уже працювала спецура, яка запропонувала лейтенанту Копиченці відвідати армію, іти служити в морську піхоту і не крутитися тут, як гімно в ополонці. Морські кротики підірвали двері і працювали по-спецуровськи. Вони були добрими армійцями, тому, довго не думаючи, увірвались у підземелля будинку культури. А лейтенант Копиченці тим часом залишився на горі, де йому було наказано бути. І він побажав хлопцям удачі, на кшталт «най вас гівно провадить», і лишився стояти на каналізаційному люці. Щось я творила у підземеллі, то вам тяжко описати. Все то ви зможете прочитати в нашій групі ВКонтакті за посиланням, що буде під відео. Бо там було таке, що дуже страшно сказати словами. Мачети діставались і намотувались кишки на багнети. І було дуже-дуже хижо. Кров вся юшила, а тіла падали на землю, як фліки. Але то зовсім інша історія. І ось, коли за недовгий час терористи і морські кротики, перестрілявшись і повибивавши купу дверей, майже дійшли духовної згоди, лейтенант Копиченці вирішив, що без нього то спасіння світу не буде повним. І зібравши всю силу в кулаки, лейтенант Копиченці вірвався до підземелля. Та потім подумав, що він зробив щось дурне, хоча вертатися назад вже було пізно. Піднявся конкретний кіпіш, і сторони, які майже дійшли до адекватного рішення, почали стріляти направо і наліво. Всі перестріляли одне одного і попадали на землю, як фляки. І тільки він залишився живим, бо він... Лейтенант Копиченці. І тут вийшла місцева репортерка Ріта. Вона побачила свого спасителя і почала брати у нього інтерв'ю. Вона фотографувала його, а він позірував.
у різних героїчних позах і раптом натиснув червону кнопку. Кнопку, що запускає ядерні ракети і кінець капіталістичній гідрі. Лейтенант Копеченці запустив ракети. Він стояв і малювався, як великий червоний гриб виростає за вікном. Я ж казав, що в цьому коміксі буде щасливий кінець. По крайній мірі, для лейтенанта Копеченець і Ріти, які покохали одне одного. Та й кредитів в нього вже нема, і легше стало жити. Кінець. А далі йдуть нескінченні титри. Списки непонятно кого і на що. Так як то є в кінцях всіх американських бойовиків і інших кінів. Возможно, то перепис населення в Китаї, чи списки людей, що записувались на хресник у місному Генделі. Того я не знаю, але титри йдуть і музика грає. А ви не забудьте підписатись на наш канал та вступити у нашу групу ВКонтакті, де ви зможете прочитати повні комікси про лейтенанта Копеченці. Ссылки в описі під відео. А також ми чекаємо ваших лайків на ютубі. А титри йдуть, а їх вже ніхто не читає. Виключайте телевізор.